Чеченские парни, рискуя жизнями под обстрелами, вывозили жителей в безопасные районы. Мы, жители Грайворонского городского округа Белгородской области, мы требуем немедленной отставки президента России Путина Владимира Владимировича. Сегодня 30 июня. Нам раздали огнетушители. Повторяюсь еще раз. Никакой эмпатии к Украине я не испытываю. Диссонанса. Вот эти косточки беленькие, они поблескивают на солнце. Сьогоднішній випуск розпочнемо із просто таки епічного фейлу російської пропагандистської машини, яка ювілей відомого камуфляжного водивіля під назвою «Полк Ахмат» намагалася відсвяткувати 12-хвилинним хвалебним сюжетом. За несколько дней до штурму Маріуполя українська пропаганда запугивала місцеве населення приходом чеченців. Рисували жуткі картини розстрілів і розправ. Ну, коли спецполк Кадирова зайшов в город, люди поняли, що їм врали. Це шматок із матеріалу, який з'явився у недільному випуску «Вісті неділі» на «Росія-1» авторства Сергія Зяніна. Репортеру довірили надважливу місію – в якнайкращому світлі показати бійців спецполку поліції імені батька Кадирова, спецполку, який визначав ціле 20-річчя. І Зянін, як полюбляють писати на ютубах, спозорився. І ось як. Чеченські парні, рискує життями під обстрілами, вивозили жителей в безпечні райони. Твердження про те, що підконтрольні Кадирову бійці вивозили маріупольців під обстрілами, проілюстрували кадрами із телеграму самого Кадирова. І на них справді один із районів Маріуполя. Але є один важливий нюанс. Місто на той момент уже було зайняте російськими окупантами. Тобто, за логікою Зєніна, маріупольців обстрілювали саме росіяни. А рятували від росіян кадировці, які окрім доблесних порятунків традиційно обстрілювали порожні будівлі на камери. Тільки коли евакуація мирного населення була завершена, бойцы начали зачистку города от настоящих фашистов. Але кадирівці, хоча б тваринки, не небезпечні, чого не можна стверджувати про російських пілотів-бомбардувальників. Як розвідало видання Washington Post, протягом 2023-го до українських міст не долетіли до 40 крилатих керованих авіабомб. Натомість впали на Білгородську область. 4 бомби скинули на сам Білгород, ще 7 знайшли на околицях. Найбільше – 11 штук – приземлилися у прикордонному районі Грайворона. І тепер грайворончані, напевно так грамотно правильно, вимагають захисту від Путіна. Щоправда, чомусь російські бомби називають українськими обстрілами. Уважаемый Владимир Владимирович и Андрей Ремович, мы, жители Грайворонского городского округа Белгородской области, хотим привлечь ваше внимание к самой животрепещущей на данный момент проблеме массированных обстрелов Грайворонского округа со стороны вооруженных сил Украины. Мы считаем, что тем самым нарушаются наши незыблемые права, основаные на действующей Конституции Российской Федерации. А 15 років колонії за пости у соцмережах ваші непохитні конституційні права не порушують, ні? Окей. Мешканці Грайворона своє звернення підкріпили візуальним рядом. Мы, жители Грайворонского городского округа, хотим сообщить вам о том, что вот уже более года наш городской округ находится под ежедневными ударами ВСУ. Доступ в округ практически ежедневно выглядит как сражение за жизнь. Добраться домой под сбросы с вражеских дронов, преследующих гражданские автомобили, для нас считается удачей. Но даже придя домой, мы не можем чувствовать себя в безопасности, потому что жилье также становится целью ударов террористов. Є і інші мешканці прикордонної з Україною регіону, які усвідомлюють причинно-наслідкові зв'язки і насмілилися звинуватити самого царя. Ми требуємо немедленної відставки президента Росії Путіна Владимира Владимировича, немедленної відставки губернатора Белгородської області Гладкова В'ячеслава на предмет наличия признаков преступлений, предусмотреного частью 3 статья 293 УК РФ «Халатность» и статья 281 «Диверсия» в связи с отсутствием необходимого количества убежищ, укрытий, которые должны быть для людей предназначены для длительного там нахождения. От точно не знаю прізвище цієї сміливої госпожи, але схоже, вона наговорила на 2 терміни по 15 років за розпал ненависті і дискредитацію влади. А щодо губернатора Гладкова, його точно не позбавлять чиновницького крісла. Він продовжує відчайдушно боротися із БПЛА. Ну, звісно, вопрос безпеки для нас є пріоритетним. Установлено на 19 автомобілях скорої допомоги, которые работают в приграничье
РЭП, оборудование, которое помогает нам бороться с беспилотниками. От ніхто ж тебе за язик не тягнув. Сам губернатор публічно зізнається, де розташовані засоби радіоелектронної боротьби. Ну, навідник. За таке можна і отримати статтю за колаборантство, але Гладков настільки ідейний і людина слова, що на цілій Росіюшці не знайти. Пообіцяв кожному білгарачанину вогнегасник. Отримали. Сьогодні 30 іюня. Нам роздали огнетушители «Бабе Шуре», 84-й год. Она будет лазить по крыше и бегать по соседям, тушить дома. Нагадаю, що кілька днів тому Гладков закупив 1000 вогнегасників, бо машини МНС, які виїжджають на виклики, потрапляють під удари дронів. Тепер залишилося кожному росіянину видати по дирижаблю технологією Першої світової війни, яка має захистити від прильотів тих самих безпілотників. І якщо у вас, бодай на долю секунди, з'явилося таке почуття, як емпатія, то дарма. У студії пропагандистка Юлія Вітязова. Да, повторяюсь еще раз, никакой эмпатии к Украине я не испытываю. Когда кто-то начинает рассказывать о том, каким будет устройство Украины после нашей победы, хочу сказать, никаким. Вот Украина, как государство в нынешнем ее виде, должна перестать существовать целиком и полностью. Да, что-то мы себе возьмем, не знаю что. Ну, в любом случае, больше, чем сейчас, да. Возьмем в губернии, а дальше решать. А дальше решать, что делать. Серая зона, буферная зона. Неважно. Но никакой государственности там быть не должно. А сера зона, яку росіяни вибудовують, зрівнюючи із землею анексовані українські території, і з кожним днем біліє через кісточки солдафонів, які виблискують на сонці. А оскільки це кістки нової російської еліти, а так нагадаю Владимир Владимирович на рік так званих героїв СВО, то відтепер це не кістки, а мощі святих. І тут інтересний момент. Був случай на фронті, батюшка розказує, що він стояв перед большой проблемой, у него кончилось причастие, и Антименса с собой не было. Ему надо было приготовить причастие, чтобы уходящий взвод причастить перед тем, как они уйдут в накат, в штурм. Вот он стоял, и вдруг он говорит, я на рассвете встал, восходило солнце, было совсем раннее утро, там, начало пятого. И он говорит, я вижу, что земля блестит. Я говорю, как блестит? Он говорит, буквально. Он говорит, кости ребят наших, которые в разные дни погибали, а война же идет уже третий год, мы про это забываем, они наполнили все это поле. И они, говорит, прошли по ним танки. И мы, когда эту землю уже освободили, я в какой-то момент понял, что каждый из этих пацанов, многих из которых он помнит, они не просто погибли, они святые. И они святые не фигурально, как вот мы любим, вот это, нет, они в церковном смысле святые. И поэтому он причастие там совершил, он поставил чашу на землю, как на Антименс. Он сказал, это не земля, это Антименс. И потому, когда мы говорим, вот Русь святая, война священная, это ж не фигура речи, там святая земля, там наши святые ребята. И я вот подумал о чем, вот культура. Вот если культура подобные образы сейчас не вберет, то мы их потеряем. Что нам с этим делать? Є один дієвий лайфхак. Цік. Із українського чорнозему позбирати і влаштувати великомученицьке турне по російських містах з мощами героїв СВО. А очолити колону може православний Кан'є Вест. Ексцентричний репер, якого тепер називають, є вихідними, нагадаю, прилетів на Рашку на день народження головного дизайнера свого бренду одягу Єзі Гоші Робчинського. Російська пропаганда просто билася в екстазі. Це ж перша зірково-смугаста селеба світової величини спустилася на грішну землю із часу повномасштабного вторгнення. Щоправда, із сумнівною репутацією раніше Кані потрапляв не один скандал із серією антисемітських висловлювань, заперечував Голокост, вихваляв Гітлера та й узагалі оголосив себе нацистом. І він також називав себе і молодим Путіном. Але навіть із таким послужним списком не догодив російському православ'ю. Православные активисты попросили МВД и ФСБ проверить Канье Веста. Слушайте, этот так решил в основной песне нового альбома спеть, как он агрессивно шал русскую женщину в отместку за спецоперацию на Украине. А розлютив Кані російський православний ультраправий рух 40-40. І у скарзі до МВД та ФСБ активісти руху заявили, що слова пісні Тайдола Сайн Волчерс є принизливими для російських жінок. Ось, власне, кілька рядків із композиції, яку 40-40 переклали із англійської. Вона вдихає этот фен з моєго ч**а. Вона хоче, щоб я вдул їй кокс в
Черт, фу, она русская, я в***л ее за Украину. Купил ей сумку и набил ее мелочью. Ну, досить дивні скарги від православних зет-патріотів. Слово ж «шка», яке вживав один із російських коментаторів під час БРІКС, нагадаю, за версією Соловйова, не є образливим і сексистським, цілком прийнятним. А чим страшно слово «шка»? Як і прийнятне воз'єднання із новим братським народом – Північною Кореєю, для якої Росія стала новим ринком збуту. Джинси, сумки і обувь із Северної Кореї можуть почати поставляти в Росію. Сейчас бренди із КНДР розглядають можливість експорту в РФ. Пропагандистський канал «Шот» запустив серію замовних матеріалів із вихвалювання Кім Чен Інівського шировжитку. Якість хороша і, мовляв, коштує недорого. Взуття, парасольки, джинси, трикотаж. Ну, Білорусі ж точно зараз не до цього, до експорту. Батька розміщенням іскандерів на кордоні зайнятий. А от конкурентноспроможність корейців виправдовують прикладом шведів, які кілька років тому домоглися заборони ввезення джинсів із КНДР, щоб демпінгом не руйнувати бізнес місцевих виробників. І схожа історія справді мала місце у 2009-му. Щоправда, ці джинси вигадали місцеві ж шведські підприємці. А мережа магазинів, де вони продавалися, прибрала їх зі своїх прилавків, щоб не асоціюватися із диктаторським режимом Кімом, а не через демпінг. До речі, найпопулярнішим експортним товаром КНДР є перуки та накладні вії. Ну, вистачить на усіх лисих двійників Путіна і на одного мертвого Пригожина. І точно не за далекими горами той час, коли із вдячності за корейські боєприпаси та китайські аналоги шахедів доведеться розплачуватися російським школярам, яким латиницю імпортозамістять іерогліфами. Перші тривожні дзвіночки уже пролунали. Пересічні руски скаржаться на відсутність фантазії. Январ, февраль, август, июнь, июль. Вопрос к июнь, июлю. Либо у кого-то закончилась фантазия, одну букву разница категории сделали. Какой? У меня вопрос. Мои хорошие, мы взяли это откуда? С Америки? Октябрь, ноябрь, декабрь? Почему у нас не свои месяца? Почему мы, Россия, это главное звено мира, почему мы взяли месяца с Америки? Почему? А я путаю июнь, июль, уверена, у всех такая проблема. Меня подруга пригласила на свадьбу 5 июня. Я приехала 5 июля. И что меня никто не искал, это уже другой вопрос. Я уже поняла, что это подруга недалекого ума. Потому что не искать меня на своей свадьбе, это уже такой диссонанс. А не дисонанс дисонанса, до прикладу, запозичене ескімо. Чи пломбір у вафельному стаканчику. Технологію, яку у 1936 році Анастас Мікоян привіз зі Штатів. Та й гомосовєтікус ніколи б не відчули смак лікарської ковбаси, якби не той же нарком харчової промисловості СРСР. А ще дисонанс – перший масовий легковий автомобіль ГАЗ, скопійований із американського Форда. І пістолет ТТ, якимось дивним чином конструктивно дуже схожий на Браунінг. Ми разом із YouTube-платформою «Футбол-24» продовжуємо допомагати силам оборони України. І щоб пришвидшити процес, для наших підписників розіграємо унікальний лот. Футболку донецького «Шахтаря» із написом «Херсон» і автографами гірників. Юхимом Коноплею, Георгієм Судаковим, Артемом Бондаренком, Дмитро Різником, Данилом Сіканом та Тарасом Степаненком. В природі таких футболок не більше 10 екземплярів. Виготовили їх влітку 2022-го, коли «Шахтар» в рамках Global Tour for Peace провів 5 товариських матчів, щоб зібрати кошти українцям, які постраждали від російських терористичних атак. І тепер ми хочемо допомогти 43-й окремій артилерійській бригаді, яка боронить Україну на одному із напрямків, лавах якої служить людина, яка під час окупації Херсона зробила чимало корисних речей, про які зможемо розповісти після нашої перемоги. Отже, на ваших екранах знаходиться QR-код, який відправляє вас на Монобанку. Стартова ціна лоту футболки «Шахтаря» із надписом «Херсон» – 1000 гривень.